дивлячись на те, що рахунок якби сухий 3-0, все-таки гра вийшла досить напружена. Всі три сети, боротьба була, точилася очко в очко від початку до кінця. І кульмінацією став третій сет, де на більше-менше все-таки вирвалося кінцівку партії, кінцівку гри вирвати, не перевести в четверту партію. Так що я думаю, що глядачі отримали задоволення від хорошого волейболу. Це чисто психологія, тому що за ніч ми нічого не навчимось. І просто, щоб відпочили, поговоримо зараз про свої помилки. В першу чергу, тактичні вони були, тому що ми захищали, скажімо, бігали по всьому майданчику, а там, де нам потрібно було стояти, нас не було.